Привіт, друзі! Захотіла я вам показати такий гарний захід сонечка, що можна використовувати мигдалеву олійку для масажу обличчя. Дівчата, по-перше, що я вам хочу сказати? Дійсно, після 35 років є такі моменти, які доволі складно забрати тільки за допомогою косметики. Тобто в нас є момент те, що ми працюємо з поверхнею шкіри, це робить доглядова косметика, ми працюємо з відтоком рідини, що забирає набряки, що забирає зайві об'єми, що нам робить гарну ділянку нижньої третини обличчя. І це все ми робимо за рахунок масажів. Масажі відкривають око, вони роблять меншими нависання, вони роблять більш акцентовану скулову поверхню. І це дійсно роблять масажі. Записала для вас відео з масажами на Ютубі. В кого нема тих відео, пишемо мінус масаж, я вам даю посилання. Там три варіанти масажу. Перший варіант, ви дивитесь, 10 хвилин, я там розказую, що і до чого. Другий варіант, 5 хвилин, ви за мною там повторюєте ті масажі. І третій варіант, годинний масаж, ви можете його один раз подивитися, а потім потрошку звідтам забирати ті рухи, які вам потрібні. Тому що в кожної з нас є своя проблемна ділянка, або носогубна, або там нижня третина, або малярні мішки, або там опускання кутиків губ. І це все різні рухи, і ви робите ті рухи, які вам потрібні для вас особисто. З приводу олійок. Дивіться, кожна олія, яка є от в продажі, вона є корисна і не корисна в залежності від концентрації. Ще Парацель сказав, ліки від яду відрізняє концентрація, відрізняє кількість. Тому коли ми купуємо готову масажну суміш, ми отримаємо ті масажні олії, які потрібні, дійсно в тій концентрації, яку перевірили хіміки, перевірили технологи і написали, так, це є масажна олійка. Так, вона не буде комедогенна, вона не буде розчинювати. Зараз ми поговоримо про поверхневий шар епідермісу. Вона не буде вам порушувати епідерміс, тобто за це несуть відповіді хіміки. А є на Ютубі дуже багато відео про олії, і ви їх можете подивитися. І певні олійки в одній концентрації, вони не шкодять шкірі, а в іншій концентрації вони дуже шкодять шкірі. Тому я не можу нести відповідальність за те, що ви будете робити на тій чи іншій олії, розказати, яка концентрація, яка саме мигдальна олія, яким чином вона була отримана, яким способом віджиму вона була отримана. Я не знаю. І я не можу нести за неї відповідальність і не візьмуся. Якщо у вас немає можливості купити собі олійку для масажу з тих чи інших причин, ви обов'язково відслідковуєте, як ваша шкіра реагує на масаж тою чи іншою олією, чи з'являється у вас додаткова висипка, чи, можливо, у вас починає за тиждень вас сушити шкіру. Зараз розкажу, чому може сушити шкіру. І ви просто відслідковуєте. Але обов'язково, навіть мені там пишуть дівчата, я з села. Я кажу, окей, бери звичайну свіженьку собі соняшникову олію, роби по ній масаж, але важливо, дуже-дуже важливо її змивати повністю, тому що залишки олії на обличчі будуть розчинювати підшкірну жирову, тобто гідроліпідну мантію, її ліпідну складову. І ви можете отримати зневоднення шкіри разом з омолоджуючими, такими гарними, такими корисними для нас масажами. Домовились? Тобто я відповідальність не беру, ви відслідковуєте. Відповідальність я беру тільки за наш масажний крем. Те, що він вам сподобається, те, що він вам не порушить гідроліпідну мантію, те, що він буде живити, наповнювати ваше обличчя енергію. Це так, але за іншими вам треба спостерігати. Якщо на обличчі є родинки, невуси, чи можна робити масажі? Всі масажі ми робимо обходячи новоутворення на шкірі. Звичайно, новоутворення починають сильніше кровопостачатися і можуть дати ріст. Тому, якщо у вас є новоутворення, то бажано робити на тих ділянках, де їх немає. Якщо багато новоутворень, то масаж, на жаль, це не ваш помічний спосіб. Треба спочатку позбутися, це обов'язково треба робити не в переходящого косметолога, а в дерматологічній клініці. Я робила це в онкодиспансері у Львові, я позбувалася родимок.
От, і тільки після того, як їх взяли на біопсію, сказали, що у вас все в порядку, що у вас немає ніяких питань з точки зору онкології. Далі, коли зажила повністю після видалення родимки ділянка, ви можете починати робити на ній масаж. Перше, що хочу вам сказати, з точки зору ін'єкційних методик. У нас є на поверхні гідроліпідна мантія. Це наш власний крем, який виділяє наша шкіра. Гідро – це піт, ліпіди – це жир. Ми самі виділяємо цей крем. Це неймовірний крем, який підходить особисто вам. Не навчилися вчені ще його продукувати. Ті, хто зможе це зробити, будуть мільярдерами, тому що, власне, наш крем, крем ідеально підходящий нашій шкірі, виділяє наша гідроліпідна мантія. І якщо б ми з вами жили в горах, не було б витончення озонового шару, якщо б ми умивалися водичкою горною, якщо б ми довкола нас не їздили машини, не було вихлопних газів, якщо б наша планета була така, як вона була в первозданному вигляді своєму, то нам би дійсно не було потрібно косметики. Деякі дівчата кажуть, моя бабуся нічим не користалася, все життя виглядала гарно, чому я мушу? Вони вмивалися водичкою з дощу і мили голову, і волосся було блискуче, звичайно, не було такого впливу, не було вихлопних газів від машин, не було від заводів вихлопних газів. Тобто ми зараз живемо в іншій трошечки ситуації. Тому ми мусимо знати, що ця гідроліпідна мантія, вона також ще продукується, вона пошкоджується зовнішніми факторами, але вона продукується. Гідроліпідна мантія складається, дивіться, гідроліпідна мантія, вона складається з жиру і поту, і формує захисну плівку на нашій шкірі. В цій гідроліпідній мантії живуть мікроорганізми, це наш мікробіом. В жінки такої ваги, як я, 60 кілограмів, приблизно 4 кілограми мікробіому він міститься. Він знаходиться в кишківнику і знаходиться на поверхні. Коли в нас на поверхні наш класний, викоханий мікробіом, в нас живуть на ньому бактерії, це наша лабораторія. І коли попадає стороння бактерія на поверхню нашої шкіри, наш мікробіом атакує її і не дає їй можливості вижити на поверхні шкіри. Тому, як ви зрозуміли, плекання нашого власного мікробіому – це є дуже важливо. І оця гідроліпідна мантія, вона як клей, склеює мертві частинки епідермісу. Мертві клітинки епідермісу дуже гарного кольору, воно бежево. Якщо ваша шкіра зараз червона і лущиться, зверніть увагу на цю ділянку щоки. Тут менше за все світить сонце, менше за все дує вітер, і зазвичай ця ділянка щоки в нас менше за все пошкоджена. Отака бежева, рівномірна шкіра, склеєна нашою гідроліпідною мантією, мертва частинка епідерміса, вона виглядає гарно і вона захищає нашу поверхню шкіри. Коли жінка приходить до дерматолога з лущеннями і почервоніннями, а їй пропонують зробити ін'єкції гіалуронової кислоти задля того, щоб позбутися лущень, для того, щоб, власне, наповнити шкіру водою, коли їй хочуть вколоти вітамінки для того, щоб її наситити чимось, що відбувається? Коли гідроліпідна мантія не є в гарному стані, це як дірявий светр. Тобто це біг проти ескалатору. Вам колять, воно випаровується, раз. По-друге, ви бачили тих жінок. Коли вам вколюють гіалуронку, вона починає зберігати в собі всередині воду. І жінка виглядає як набрякла. І навіть не зловживаючи алкоголем, може виглядати як гарно випиваюча жінка. Тож ви зрозуміли, що іти колоти не треба вже й зараз. А з приводу уколів, з приводу пластичної хірургії, це російська рулетка, як то кажуть, дуже хороше зараз порівняння. Це тому, що ми не знаємо, який дійсно результат може дати та чи інша пластична операція. Це окрема тема, велика, але перед тим, як різати, перед тим, як колоти, спробуйте зробити те, що ви можете зробити самі. А зараз поговоримо, що ми можемо зробити самі. Дівчата, якщо ви стикалися з гідрофільною олією, якщо ви стикалися з умиванням шкіри,
Ви мусите знати. Перше, гідрофільна олія не має містити мінерал ойл. Якщо вона містить мінерал ойл, то вона не підходить для очищення обличчя. Тому що, знов таки, запам'ятайте, по хімії жири найкраще за все розчинюються жирами і спиртами. Тому, коли ви очищуєте мінеральною олією, вона вступає в реакцію з вашим шкірним жиром, і ви втрачаєте шкіру, вона його розчинює, ви втрачаєте шкірний жир, а тут баланс. Чим менше жиру, тим менше води. Чим менше жиру, тим менше води. Це як ми змішуємо з вами цемент. Цемент для того, щоб закріпити черепицю на даху, він складається з води і цементу. Якщо дуже багато води, цемент буде рідкий і не буде триматися. Якщо дуже мало води, цементу більше, цемент буде крихкий. Тому баланс, уявіть собі ваги, баланс має бути між жиром і водою. Між жиром і водою. Жир допомагає утримуватися в воді, вода допомагає утримуватися жиру. Розчинюється жирова складова, ви втрачаєте воду, шкіра починає лущитися. Тому будь-які засоби, будь-які креми з вмістом мінеральних олій до моменту клімактеричного періоду, коли жінка вже абсолютно естрогенів має мало, починає втрачати свою власну властивість виробляти шкірний жир, до моменту того, як в нас падають естрогени, наша шкіра ліпідодефіцитною стає, ми не мусимо, не можемо використовувати креми з мінеральними оліями ані для масажу, ані для очищення обличчя, ані гідрофільні олії з вмістом мінеральної олії. Раз. По-друге, гідрофілка мусить змиватися водою. А коли ви приходите до мене з моментами лущення, а вважаєте лущення, це перший шлях до висипки. Тобто, як тільки шкіра лущиться, чому, власне, вона лущиться? Тому що частинка, клітинка стала рубом. Тобто ми на дотик відчуваємо клітинку, яка стала рубом. Чому вона стала рубом? Чому вона не відпала? Чому на попі, коли в нас відпадають мертві клітини, вони не доставляють ніякого дискомфорту? Ви дуже рідко, певно, бачили, що ваша попа лущилася. Тому що вони відживають свій повноцінний цикл і йдуть з поверхні шкіри. Тобто шкіра віджила свій повноцінний цикл і клітина відмерла. Коли ваша шкіра лущиться, це клітина, яка стала рубом, яка не відпала. Чому вона не відпала? Тому що вона ще не дожила свій життєвий цикл. Тобто їй би ще жити і жити, але вона чомусь скоріше почала покидати поверхню шкіри. Чому? Тому що менше стало жиру, як ми з вами сказали, нема епідермісу можливості її приклеїти. І вона відпала раніше, чим її час був. Звичайно, вона отак стоїть, а під нею відкрилася клітина, яка недоношена. І ця клітина, як недоношена дитина, має дуже поганий імунітет. Вона рожева по кольору. І якби ви мали можливість поспілкуватися з медсестричками з пологового відділення, вони вам чесно і відкрито сказали, що дітки, які народжуються скоріше за термін їх народження, тобто раніше терміну народження, вони завжди більш рожевіші, вони завжди більш синіші. От ви бачите ці рожеві клітини, то є недоношені клітини. Це клітини зі слабким імунітетом. І тому вам достатньо прикласти чужий телефон, робочий, офісний, сходити в туалет, не дуже гарно вимити руки, і ви будете мати акне або іншу заразу якусь, тому що ваша клітина зараз має маленький імунітет. Тому наша задача з вами, перше, що зробити, це відновити гідроліпідну мантію. І якщо ваша шкіра лущиться, забудьте тимчасово про умивання. Тим більше зараз складається така ситуація в Україні, що не завжди є світло, не завжди є вода, а молочкове очищення, тонізування геть не потребує контакту з водою. В мене моя вся косметика завжди знаходиться в кошику. Це отакий от кошик. Тут є люстерко на ніжці, це дуже зручно, ви тримаєте його в руках. Тут є в мене ватні диски, вони в такому кошику. І тут є все, що мені потрібно для очищення тонізування. І ви часто запитуєтеся мене: Женя, скажіть, будь ласка, чи я можу умивати обличчя замість молочка? Або чи я можу масажним кремом змивати свій макіяж? Або чи потрібно мені, наприклад, рано і ввечері робити молочко і тонік, чи можна це робити один раз на день? То слухайте уважно, комплект молочка і тоніка – це є легкий, щоденний, дуже ніжний пілінг.
для дівчат, таких як я, схильних до пігментації, з геть чутливою, тонкою шкірою, це ідеальний варіант. Для дівчат з будь-якою, але коли у вас дуже чутлива тонка шкіра, вам абсолютно заборонені будь-які пілінги. Ваша шкіра і так суха. Дивіться, що ми візьмемо з вами зеркало? Одну половину намажемо жиром, другу не намажемо і підемо з вами на тиждень. І через тиждень прийдемо витирати пилюку з цього зеркала. З якої сторони буде легше її забрати? Сухої чи жирної? Звичайно, з сухої сторони вам її буде достатньо тільки здуто. Так от, і вона піде, розумієте? А жирна шкіра, вона погано віддає мертві клітини і забруднення. І з віком набуває сірувато-зеленуватого відтінку, тому що вона приклеює за рахунок надлишкового жиру, приклеює мертві клітини. Їй складніше позбутися мертвих клітин. Тому жирна шкіра, коли ви приходите і кажете, а в мене є зморшки на чолі, а порекомендуєте мені гарний крем, я завжди всім дівчатам кажу, починати потрібно спочатку. Потрібно з молочка і тоніка. З молочка і тоніка. Немає ніякої іншої ситуації, щоб вам впровадити ваші креми в шкіру. Тому що в сухої шкіри потрібно відновити гідроліпідну мантію, в жирної шкіри зняти надлишок мертвих клітин. А з цим може впоратися тільки професійне молочко і тонік, умивання, масажний крем, гідрофільна олія. Не є розчинником мертвих клітин. Так, суто механічно, якщо ви будете гарно терти, змивати якоюсь губкою, там ще щось, якісь щіточки влаштовувати собі, то та, механічно ви можете позбутися мертвих клітин. Але в молочку і тоніку, в професійному, є невелика кількість. Тут гіалуронової кислоти, в цій всій серії. Є серії, в яких є фруктова, є молочна кислота, в залежності від серії. І коли ви використовуєте молочко і тонік, то при кожному використанні молочка воно ніжно, молочко ніжно розчинює мертві клітини. Це приблизно так, якщо ви вживаєте багато клітковини всередину, вам не потрібно робити клізми. Ваш кишківник дуже добре самоочищується, правда? Правда. Так от, щоб ви відносилися до молочка, як до щоденного, дуже ніжного пілінгу. Я 3 роки абсолютно не використовую ніяких пілінгуючих засобів, абсолютно ніяких. І дуже задоволена, тому що я бігала від пігментної плями до пігментної плями. У мене чоловік дуже любить подорожувати. І він мене таскав по закордонах. Ми 4 рази на рік подорожували. І це було так. Я подорожувала, потім я відновлювалась від пігментних плям, потім я знову подорожувала, потім знову позбувалася пігментних плям. Це був завжди біг проти ескалатору. Тобто молочко і тонік – це те, що пропускає ваш крем всередину і те, що дасть вам можливість отримати найкращі результати. Тому ми починаємо завжди з молочка і тоніка. Коли до мене приходить клієнтка, зараз ви до суми не чіпляєтесь, я просто пропорції покажу. І каже, в мене є $100, я хочу гарний крем. Я запитуюся, чи більше в тебе є. Вона каже, ні, більше в мене немає. Я кажу, окей, тоді ми 50 тратимо на молочко і тонік і 50 на крем. Ніяк інакше. Дуже багато приходять дівчата, які кажуть, Женя, я купила дорогий крем. В мене крем коштує стільки-то, стільки-то. Немає ніякого результату. А як він буде? Ви розумієте? Коли клітини, і коли наша шкіра зарощена мертвим епідермісом, коли ви порушили гідробаланс, це гідроліпідний баланс на шкірі, і в ньому немає нашої мікрофлори, нашого мікробіому, який переробляє наші креми, нашому обличчю дуже складно з'їсти. В нас є мікробіом в кишківнику, в нас є шлунковий сок, який перетравлює їжу. Так от наші бактерії, які живуть в гідроліпідній мантії, не пісяють і какають кислотою, продуктом життєдіяльності шкірної бактерій є кислота. Кислота А – це антисептик, тобто вона захищає нас від сторонніх бактерій. І друге, кислота – це має ферментативні властивості. Вона як в шлунковому соці, шлунковий сок розчинює їжу, так от, власне,
кислота на нашій поверхні шкіри, вона допомагає нашому крему правильно засвоїтись, розумієте? Тому плекайте свій епідерміс, а виплеканий епідерміс починається з молочка тоніка. А чи рано і ввечері, чи тільки ввечері. Коли ми починаємо тільки доглядати за шкіру, поки ваша шкіра вам не подобається, робіть рано і ввечері. Як тільки ви виплекаєте епідерміс і вам буде подобатися ваша шкіра зранку, і вам не захочеться додатково, коли вона буде гладенька, я би могла вам дати, або бачите, оцей блиск на шкірі, це блиск створений тим, що немає надлишкових мертвих клітин, тобто вирівняна поверхня гарно відбиває світло, і вона виглядає молодшою за рахунок того, що шкіра світиться всередині. І це можна досягти тільки молочком і тоніком, в жодному варіанті не кремом, добре? Так, і далі ваш крем вже буде гарно впроваджуватися в шкіру. Дівчатам після 30 бажано, звичайно, додати і сироватку до вашого догляду. Це замість ін'єкцій вітамінних коктейлів мезотерапії. Ми додаємо сироватки до догляду. І ви задали дуже хороше питання з приводу того, а як очі? Очі – це окрема ділянка шкіри, окрема. Вона не вважається взагалі ділянкою шкіри обличчя. Дивіться. Давайте з вами уявимо, що ми всі з вами стовпчик, такий от стовпчик, скелет, на який натягнутий шкіряний такий ковпак. Тобто ми з вами скелет, обтягнутий шкірою. Угу. І в нас є надрізи. Надрізами є очі, і надрізами є наші губи. Та? І, власне, губи – це не є шкіра обличчя, це є виворіт слизової. Розумієте? Тобто губи – це є виворіт слизової, тому вони такі чутливі, тому вони не містять гідроліпідної мантії, немає, тому вони старі, тому вони сохнуть, тому що в них немає гідроліпідної мантії. І очі – це надрізи. І подивіться, якої товщини виворіт слизової на очах і якої товщини виворіт слизової на губах. Абсолютно дві різні товщини, розумієте? Тому шкіра на обличчі, вона в багато разів товстіша, ніж шкіра очей. Говоримо про те, що ми не маємо обтягнуті шкіру і маємо надрізи. І виворіт слизової на очах, дивіться, який тонкий, і виворіт слизової тут значно більший. Тобто шкіра обличчя значно товстіша за шкіру очей. Шкіра очей обмежується ділянкою кістки. Там, де в нас є переорбітальна кістка, все, що всередині неї, це шкіра довкола очей. І вона значно тонша. І, на жаль, в неї не можна майже нічого вколоти. Для неї майже немає масок, для неї майже немає сироваток. Ну, дійсно, немає. Я завжди, коли на виставках по б'юті-індустрії, коли я була на виставках, до коронавірусу вони стабільно проходили, я завжди шукала якісь сироватки, якісь маски для шкіри довкола очей, але їх немає. І ви бачите, що пишуть завжди в рекомендаціях, наносьте обходячи шкіру довкола очей, наносьте уникаючи ділянки шкіри довкола очей. Тобто, висновок, ми з вами шкіру довкола очей можемо лише зберігти. І якби я говорила зараз зі своєю дитиною, якби моя донечка зараз досягла, зараз їй 5 років, коли вона досягне підліткового віку, коли буде статеве зазрівання, я обов'язково її навчу знімати правильно макіяж з очей і обов'язково вже з моменту статевого зазрівання починати користуватися кремом для повік. Звичайно, змивочка для очей має бути змивочкою для очей. Для неї має бути написано «For eyes and lips» або «Очі», бачите, у італійців «Очі», як у українців, «Очі ле лабра», да? «For eyes and lips» або «Очі і ле лабра». Це засіб, оскільки шкіра губи дуже чутлива, шкіра очей дуже чутлива, він двохфазовий. Ви його струшуєте, наносите його на ватний диск, прикладаєте, тримаєте і забираєте з зовнішнього кутика до внутрішнього. Перевертаєте і завершуєте процес очистки. Далі ви друге око приклали, потримали, протерли від зовнішнього кутика до внутрішнього, перевернули, завершили процес очистки. Увага! Від зовнішнього кутика до внутрішнього. Так ми не порушуємо наші масажні лінії і зберігаємо шкіру довкола очей. А
даю промокод 20%, нема питання. А далі ми мусимо нанести крем до очей. Якщо ви дівчина юна, тобто до 30 років, і не бачите в себе зморшок довкола очей, ви можете взяти, в нас є дуже гарні базові креми. Крутіший крем від синців і набряків, покращує мікроциркуляцію для дівчат схильних до набряків. Крем з еластином для дівчат, які мають вікові зміни. І крем зволожуючий, це для дівчат, що носять лінзи, в яких чутлива повіка, тонка, суха, є крем зволожуючий. Дівчата, мімічні зморшки довкола очей є навіть у підлітків. Чому я проти ін'єкцій? Тому що статичне обличчя, яке не може здивуватися, яке не може захопитися, яке не може розізлитися, воно виглядає для нас доволі небезпечно. Чому? Тому що коли ми очікуємо від людини якусь реакцію, а вона не може її видати, ми лякаємось підсвідомо. Ви таке запомічали, коли жінка відпускає чолку, чолка закриває брови, і ви просто вам хочеться розгрести ту чолку руками, тому що ви не бачите, як вона реагує на ту чи іншу ситуацію. Розумієте, вона не може дійсно вам показати, чи вона розізлилась, чи вона образилась, чи вона здивувалась. Тобто статична міміка, це не є нормально. Тому мінімальні зморшки припосні ніжці довкола очей мусять бути, але коли ви в розслабленому стані, вони мають розрівнюватися. При посмішці обов'язково лучики, промінчики, тепла довкола ваших очей мусять бути, розрівнюватися після того, як ви перестали посміхатися. Так, це ми доводимо до того молочком, тоніком, ми гарно опрацьовуємо цю ділянку, потім туди наносимо маски. В нас ще з вами безліч роботи. Я для новачків буду продовжувати прямі ефір. Зморшки довкола очей, вони не дають віку, а от, власне, зморшки над губою, кисетні зморшки, їх не буває у молодих дівчат. Тобто кисетних зморшок довкола ротика не буває у молодих дівчат. Шкіра довкола очей може мати мімічні зморшки навіть з юного віку. І зморшки довкола очей, вони не старять. А кисетні зморшки – це тільки вікові зморшки, це вертикальні зморшки над верхньою губою. І вони набуваються з віком. І для того, щоб їх не було, по-перше, та дійсно, ми забираємо всі помади з мивкою довкола очей і губ. По-друге, губи не мусять бути голенькими протягом дня. І увага, ви цього не знаєте, я дуже не буду на цьому зупинятися, але я вам скажу в двох словах. Більшість, 90% близьких містять мінеральну олію і вони сушать губи. Тому по догляду за губами у вас мусять бути не блиски для губ, а живильні помади. Це є важливо. Поживні помади, вони захищають губи і підтримують об'єм. І третє, є дійсно крем для губ. Це наш хіт, любимка всіх. Ми його наносимо рано і ввечері. Він підтримує об'єм губ і таку баночку вистачає рівно на рік часу. Людмила після 60 раптом стрімко почала обезводнюватися шкіра, зміни здоров'я не спостерігаючим, зволожувати. От, власне, після 60 ви можете взяти крем з мінеральними оліями. В нас є розкішний професійний крем очищення і тонізування з гіалуроновою кислотою і професійний крем з гіалуроновою кислотою. Він з мінеральними оліями і він якраз для ліпідодефіцитної шкіри дуже допоможе. А раптом стала зневоднюватися шкіра, це може бути пов'язане якраз з тим, що зараз у нас, по-перше, ми переходимо на зимовий період, а по-друге, ми всі стресуємо. Коли ми стресуємо, то в нас спазмується оця діляночка. Тобто кортизол в нас визиває спазм кровоносних судин. І ми не стільки отримаємо води і жиру, скільки ми з'їдаємо і випиваємо через стрес. Тому ми масуємо задні поверхні шиї, більше рухаємося, ходимо і гарно доглядаємо. Наша шкіра починає старіти з моменту того, як жінка зізріла. А зізріваємо ми всі в 13 там 14, деякі дівчата зараз 12, в 11 років. Тільки почалися місячні, у нас організм сформований повністю і починається етап старіння. Але це як з яблучком. Яблучко зізріло, і ви ще певний час не бачите, що воно старіє. Розумієте? Ви ще не бачите. Але там далі буде залежати від того, де яблучко зберігалося. Якщо яблучко зберігалося в холодильнику, тобто ми доглядали за ним правильно, воно буде старіти повільніше. Якщо яблучко лежало на відкритому сонці, воно буде старіти скоріше. Тому ми, дівчатам, коли тільки починається місячні, кажемо: «Доня, я тебе вітаю, ти тепер стаєш жінкою і тепер мусиш доглядати».
Я вам завжди показую в прямих ефірах макіяжі, тому хто не підписаний на сторінку, обов'язково підпишіться, пролайкайте декілька відео для того, щоб вам показували інформацію про прямі ефіри, щоб ви не пропускали. Я постійно показую вам макіяжі, тому що розумію, що так відпочиває мозок. Зараз дуже складна ситуація в Україні. І ті уроки, які я продавала за шалені гроші, зараз я вам, для дівчатам, віддаю абсолютно безкоштовно, щоб ви могли трошечки розважитися, трошечки вас було що подивитися з гарного, емоційного, класного контенту. Тож, ви запитуєтеся, як персональну консультацію. Для тих дівчат, хто хоче визначитися, яка саме косметика їм підходить з нашої професійної косметики, консультація коштує 500 гривень, 30 хвилин триває, ми визначаємо тип шкіри, визначаємо стан шкіри, підбираємо їй повноцінний догляд, потім я дівчатам своїм дзвоню, помічницям розказую, що ми підібрали, жінка отримує на свій вайбер або телеграм, де ми там працюємо, отримує перелік рекомендованої продукції, яку вона з часом або все одразу може собі купити і мати дуже хороший стабільний результат.